Не втрать свій шанс на вибір. Із таким закликом до кіровоградців звернулись волонтери громадської організації «Територія успіху». Перехожим вони роздавали брошури з інформацією про те, як перевірити себе у списках виборців, які документи слід мати при собі у день виборів та куди звертатись для змін у персональних даних. Крім того, учасникам акції пропонували в обмін на повітряну кульку взяти участь в опитуванні, чи збираються вони голосувати. Виявилось, абсолютна більшість обирати президента буде. Надоело жити в бідламі. Поэтому прийду. А я думаю, да, прийду, тому що треба все-таки віддати свій голос і проголосувати. Конечно, обязательно будем. Може, все в мире переміниться, хоч гроші будуть нам пенсіонерам платити, і буде мир над головою. Всі шляхи були прописані для того, щоб кожен громадянин, навіть ті, які не мають доступу до інтернету або не мають часу для того, щоб десь ходити у якісь там відділи, все одно мав змогу перевірити свої дані і захистити свої права.